Як швидко та безпечно перетнути кордон і не потрапити на проблеми? Які документи необхідно з собою мати та що потрібно знати? Зараз у такий нестабільний час ви обов'язково маєте додивитися це відео до кінця для того, щоб успішно перетнути митницю. Отже, давайте розпочнемо із найактуальнішого, а це саме перетин кордону та карантинні обмеження. Отже, на даний час з грудня місяця тривають тимчасові обмеження, пов'язані з тим, що з'явився новий штам вірусу. І тепер, щоб перетнути кордон з Польщею, ви обов'язково повинні мати негативний результат тесту на COVID-19. Це може бути як ПЛР, так і може бути тест на антиген. Він обов'язково має бути роздрукований на польській або англійській мові. Однак, для того, щоб не проходити карантин 7 днів, наразі в Польщі він такий термін, то вам обов'язково потрібно мати з собою сертифікат вакцинації. І увага, найголовніше, навіть якщо ви маєте сертифікат вакцинації, це не звільняє вас із необхідності мати негативний результат тесту. Тому що цей тест безпосередньо робиться лише для того, щоб ви перетнули кордон. Також є певні групи осіб, яким все-таки дозволено не робити цей тест. Це, наприклад, студенти, учні польських вузів, також діти, які ходять в польські дитячі садочки, діти до 5 років, а також опікуни і особи, які їх супроводжують. Також можна не здавати тест, якщо ви їдете, допустимо, здавати екзамен в Польщу. Також це стосується далекобійників та моряків. Якщо ви не знали про це тимчасове введення, тоді не переживайте, ви зможете здати цей тест також безпосередньо в аеропорту, якщо летите літаком, або ж на наземному кордоні, тому що може бути і антиген-тест. А цей тест робиться всього 20 хвилин, він є експрес. Ну, але ціни будуть значно вищі, ніж в звичайній лабораторії в вашому місті. З умовами проходження кордону ознайомлення, а тепер щодо документів. Наразі перетнути кордон з Польщею можна на основі робочої візи, а також просто по біометричному паспорту. За біометричним паспортом у вас може бути дві мети – це з метою туризму і з робочою метою. Якщо ви їдете як турист, обов'язково повинні мати з собою страховий поліс на 90 днів, а також показати наявні кошти, якщо прикордонник вас за них запитає. Це орієнтовно 600-700 злотих радимо мати з собою. Якщо ви їдете з метою робочої, то відповідно до цього списку у вас ще має бути робоче активне запрошення від роботодавця. Але ви знаєте, перетнути кордон все-таки можуть не всі, тому що існує певна категорія осіб, які не зможуть перетнути кордон і виїхати з України. Це, наприклад, особи, які володіють державною таємницею, це особи, які входять в групу боржників аліментів. Або якщо у вас є судове розпорядження, тобто заборона судова виїзду, ви також не зможете перетнути кордон. Судова заборона виїзду може видаватися на основі непогашених кредитів, якщо банк звернувся до суду, або ж інших розпоряджень. Коли починаєте пакувати валізи, пам'ятайте, що вага однієї сумки або валізи не повинна перевищувати 50 кілограм. Якщо говорити про наземний транспорт, то дуже рідко на наземному кордоні починають важити ваші валізи. Однак, якщо ви летите літаком, то в аеропорту обов'язково вашу валізу зважать. Також можуть бути ще по вазі певні обмеження і в самих авіакомпаній. Коли ви збираєте валізу, ви, звісно, в неї кладете одяг, залежно від сезону. Також потрібно покласти постіль і засоби особистої гігієни. Але найбільша проблема завжди у всіх – це саме з перевезенням їжі, тому що Польща входить до складу країн Євросоюзу і має певні обмеження. Допустимо, ви можете взяти з собою готову їжу, так, просто скуштувати в дорозі, і перевезти її через кордон. Її вага повинна не перевищувати 2 кілограмів. Але є певне «але». Чи пропускати вас цією їжею чи ні, завжди буде це рішення вирішувати сам прикордонник. До Польщі суворо заборонено ввозити такі продукти. Молоко та молочні вироби, йогурт, сир, масло тощо, м'ясо та м'ясні продукти, ковбаса, шинка та інші продукти тваринного походження, сало, консерви та картоплю. Але ви можете сміло перевезти дитяче та лікувальне харчування до 20 кг, рибу без нутрощів та морепродукти до 20 кг, свіжі овочі та фрукти до 5 кг кожного виду, до 2 кг меду, 500 г кави та 100 г чаю.
Однак, якщо ви все-таки завзятий ентузіаст і хочете спробувати перевезти заборонені продукти, тоді радимо переглянути вам відео, посилання на яке ви зараз бачите на екрані, про відчай духу, який втратив машину через сало. Що стосується алкоголю та сигарет, то до Польщі можна ввозити ці товари, але лише в обмеженій кількості. Авіатранспортом кожен може ввести до Польщі на вибір тютюнові вироби – 200 сигарет, 10 пачок, 50 сигарет та 250 грам тютюну. Алкоголь – 16 літрів пива, 4 літри неігристих вин, 2 літри напоїв з концентрацією до 22% спирту, 1 літру напоїв з концентрацією вище 22%. Відзначимо, що алкогольні та тютюнові вироби на територію Польщі можуть ввозити лише повнолітні особи. Якщо ви вже спакували валізу і у вас є відчуття, що ви щось забули, це дійсно так, тому що вам ще потрібно скласти аптечку, оскільки в Польщі ви зможете купити ліки лише за рецептом. В разі, якщо у вас його немає, тоді вам доведеться користуватися ліками, які є в списку загальнодоступних. Обов'язково покладіть свою аптечку, болезаспокійливі ліки, жарознижуючі препарати, ліки від ГРВІ, ліки від розладів шлунково-кишкового тракту, антибактеріальні пластирі та серветки. Хочу наголосити, що дані ліки можна перевозити, але лише в обмеженій кількості. Це 5 упаковок кожного препарату. Також, якщо ви хворієте, маєте певне захворювання і вам потрібні спеціальні ліки, ви теж їх можете брати з собою. Але у вас обов'язково до них має бути з собою рецепт. Щодо техніки, яку можна перевозити, то я в описі під відео залишу вам посилання, щоб ви змогли переглянути список. А також є список речей. Якщо ви одну з них положите до своєї валізи, то обов'язково будете мати проблеми. Категорично заборонено перевозити зброю, хімічні та токсичні речовини, психотропні та наркотичні препарати, піратське програмне забезпечення, цінності та пам'ятки старовини, рослини й тварини, які знаходяться під загрозою зникнення. Ну що ж, валізи спаковані, можемо вирушати в дорогу. Обов'язково перевірте, чи ви положили всі необхідні документи, чи у вас є негативний тест на COVID-19, чи всі речі зібрані. Валізи спаковані, можемо вирушати в дорогу. Обов'язково перевірте, чи поклали ви всі необхідні документи, чи маєте негативний тест на COVID-19, чи всі речі ви спакували. Але якщо ви додивились це відео до кінця, тоді проблем у вас точно не буде. А наразі в мене все. З вами була Руслана Бравчук та компанія «Перша віза». Лише перевірене працевлаштування за кордоном.